Велике звільнення відтермінували. Верховна Рада не розглядала відставку чинного складу ЦВК, хоча напередодні депутати анонсували, що це голосування має відбутися сьогодні. Тим часом у парламенті не обійшлося без скандалів. Резонанс викликало рішення регламентного комітету про позбавлення права співголови фракції «Європейська солідарність» Ірини Геращенко на відвідування 5 пленарних засідань. Все через її висловлювання 2 дні тому, що Верховну Раду захопили зелені чоловічки. Без покарання ж залишилися ті депутати, зокрема від «Слуги народу», яких журналісти упіймали на кнопкодавстві. Чому? І про все докладно Вікторія Бойко. Роботу Верховної Ради сьогодні розпочали із кеття. Журналісти руху «Чесно» зловили 3 нардепів на кнопкодавстві. 2 з них – з фракції «Слуга народу». Не встигли вони зайняти свої місця, яких примусили пояснювати свої вчинки. Вони ж бо самі весь час дорікали колишній Раді. Тож опозиційні депутати тиснули «Слугам народу» цим в очі. В моїх діях не було ніякого умислу. Це все було в турборежимі, виходило помилково, тому що я переживав, щоб за ці закони дійсно ми проголосували, так як підказувала мені душа і серце, і умисла не було злого. Хочу вибачитися і сказати, що моя зарплата місячна, я готовий її передати в благодійні фонди за цю помилку. Для мене це буде важливим уроком на все життя. І також я приєднуюся до позиції свою заробітну плату віддати на благодійний фонд. І вже сьогодні ж президент Зеленський запропонував штрафувати кнопкодавців на 75 тисяч гривень. Про це йдеться у його законопроєкті, який вже виклав у Фейсбуці його представник у парламенті Руслан Стефанчук. А самого президента сьогодні очікували у Верховній Раді. Він буцімто мав приїхати на розгляд питання щодо звільнення членів ЦВК. Адже вчора комітет ВР підтримав цю пропозицію глави держави. Утім, питання так і не з'явилось у порядку денному. Як визнали самі «Слуги народу», хочуть переконатись, що не збирають необхідну кількість голосів, бо їх треба аж 300. Ми ще навіть не збирались, і коли вам треба 300 голосів, то це означає, що треба зібрати голов фракції, да, і якось з ними погодити, побачити, які позиції є, там і таке інше. Ми цього не робили. Який сенс взагалі виносити питання, якщо немає розуміння, чи може бути 300 голосів, чи ні. Ложкою дьогтю сьогоднішньої ради стало безпрецедентне рішення регламентного комітету щодо позбавлення депутата ЄС Ірини Геращенко права участі у 5 пленарних засіданнях. За це проголосували 5 із 6 членів комітету за запитом у листі до комітету Давіда Арахаміні, якому не сподобався вислів Ірини Геращенко позаминулого засідання, що раду захопили зелені чоловічки. 5 років тому зелені чоловічки захопили Крим. Зараз зелені чоловічки захоплюють український парламент. Це от персональна така образа багатьом народним депутатам, ніхто взагалі це не піднімав. Але ж ми зараз працюємо в умовах війни, і це просто не можна робити. Уявіть ви взагалі, як це може виглядати на російському телебаченні. Ірина Геращенко на засіданні комітету не була, заявила, що ніякого листа від Арахамії не бачила, і назвала дії комітету запровадженням цензури. А за що мене карати? Я висловила позицію свою як політик. Я вважаю, що моя позиція насправді вона представляє позицію мільйонів виборців. І вибачте, будь ласка, я дуже чітко завжди дотримуюсь норм регламенту і закону. Я ще раз хочу наголосити, що в своєму емоційному виступі з протестом проти згортання демократії в парламенті і знищення парламентаризму я, знаєте, діяла за Джойсом, але партер сприйняв це по Фрейду. Для всіх тих, хто віз автівки на іноземних номерах, наостанок попередили – це останнє відтермінування. Вікторія Бойко, Асан Імінов, Заман, АТР.